На сторожі незалежності за час повномасштабного вторгнення РФ в Україну технологічні компанії навчилися створювати застосунки та техніку, що допомагає ЗСУ долати ворога. Детальніше про такі корисні розробки та як вони працюють у сюжеті. Гарно виглядає, але мало ефективний. Таке виглядає класно. Це такі нарізані зуби підготовлені. Ще в нас є такий елемент з такими елементами ураження. Це бомби для безпілотника «Панішер». Українська назва пташки – месник. Він вийшов у серійне виробництво у лютому 2022 року. Перший такий дрон компанія UA Dynamics створила у 2016-му. Донедавна проєкт був засекречений. Якраз наша команда розробила літачок, який треба було виконати місію вдалині від фронту, від лінії фронту, і вирішили спробувати скинути боєприпас, так би мовити, з літака. Вдалося, зрозуміло, що це гарна ідея, треба продовжувати. І станом на зараз вже в нас підготовлено нам, крім наших двох екіпажів, які є, підготовлено ще 16. Дрон може літати на відстань 45 кілометрів. Час його роботи на одному заряді – 90 хвилин. Хоча самі розробники кажуть, що месник спокійно може витримати і більшу відстань. Наша задача проста. Ми знаходимо стаціонарні цілі, ми не полюємо за рухомими цілями. Зазвичай це склади боєприпасів, склади паливо-мастильних матеріалів, місця базування особового складу. Знаходимо стаціонарні цілі і по них відпрацьовуємо. За словами Максима Музики, цей дрон є багаторазовим і вважається найдешевшим у світі. Вартість комплексу з одним літаком становить 50 тисяч доларів США, а з двома – 70. Кожна пташка може нести одну велику бомбу або три менших, що складаються ледь не з підручних матеріалів. Це насправді водопроводна труба, яку можна купити в епіцентрі. 75 мм. Він складається з таких елементів. Це касета, яка друкується на 3D-принтері. Це Шарики від підшипників. Ось, складається з двох таких частин. Ось, видно. Тут місце для кріплення. Це замок. Ось, якось так воно комплектується. Кришечка фіксується. Зараз вона не зафіксована. Тут в нас місце під детонатор. Ось. Всередину оце частина для вибухівки. Ось і так він підвішується під літачок. І літачок його відпускає, і він падає і робить смерть ворога. Гроші на їхнє виробництво компанія залучає з пожертв небайдужих та волонтерів. Коли війна вийде з гострої фази, розробники мріють експортувати свої дрони до інших країн. А це вже інша розробка – інноваційна рушниця «Антидрон». З її допомогою наші захисники можуть ефективно посадити ворожий дрон, не знищуючи його. Перші зразки, які були виготовлені, була можливість вже блокувати дронів на 400 метрів. Це був вже фурор, тому що аналогів в Україні не було. І перші замовлення на рушниці «Антидрон» поступили, коли ми виробили зразок, який важив 15 кілограмів. Зараз рушниця важить 5,5 кілограмів та працює на дистанцію 3,5 кілометри. Основний принцип роботи простий. Достатньо навести зброю на ворожий безпілотник, вона блокує передачу даних між оператором та дроном, після чого ворог втрачає контакт і не може ним керувати. Наше завдання як оператора рушниці, побачивши дрона, натиснути на кнопку і вести його, доки він не сяде. Тобто повністю довести. Для того, щоб посадити дрона, по практиці вистачає від 5 до 10 хвилин. Тобто одного заряду рушниці вистачить десь мінімум на 2 дрони. За період війни компанія виготовила більше 250 рушниць. За словами В'ячеслава, вони вирішили усі проблеми з логістикою та поставками, але залишається головна складність – фінансування. Як показує практика, відсотків 90 замовлень, які в нас є, вони оплачуються якимись або благодійними фондами, або меценатами. І проблема в тому, що фінансове навантаження на людей вже досить відчувається, відчутне. Ми, комерційна структура, не можемо віддавати це безкоштовно. На даний момент наші розробники працюють над портативним пеленгатором розміром з рацію, що здатен виявляти дрони на відстані до 3 кілометрів. Вікторія Бєлік, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».